Моя фамілія Шипович, є делегат 15-го конгресу із Подкарпаття, Україна, є членом правління общества імені Олександра Духновича, голова Юрій Продан. Довгий час ми пустили 10 номерів журналу «Отцюзнина». Журнал був печатним органом общества імені Олександра Духновича і виходив раз на квартал. Журнал був популярний на Подкарпатті, робив на підписці. У нас почалися проблеми з-за того, що Укрпошта дуже погано його поширювала. Збиралося 30-40 чоловік, які не доставали журнал. Вони писали, і тому ми мусили тимчасово видавництво журналу припинити. Тепер на даний момент ми хочемо обновити його, просто буде тираж дуже малий, тобто щоб роздати по бібліотеках, десь дасти своїм активістам. Друге буде йти на сайт. Ми вже договорили з одним із популярних молодих русинських порталів, який тепер набере силу, і там будуть висіти всі номера журналу, і передні вони там висять, а будуть висіти і другі номера журналу, щоб люди могли знайти його і без проблем прочитати матеріали, які печаталися в журналі «Русинське життя». Починали ми про те, що все-таки русини на Подкарпатті живуть, тобто це акції, круглі столи, фестивалі. Фестивалів таких проводиться пару. Наприклад, «Червона ружа» і проводить Народна Рада. У нас дуже файні відносини, тепер файні, там я раніше не знав, як, на даний момент ми стараємося жити в мирі, тому що вінчик то на руку нашим недругам. Другий фестиваль «Червона ружа Трояка» проводить Краєве общество Подкарпатських русинів. І третій фестиваль День русинської культури, він фактично був десь так націлений на день народження Олександра Духновича, але в цьому році ми його сунули маленько пізніше, тому що там були пару причин. Він вже достав іменно назву. Я світ узрів під Бескидом, «Пустинний пройшов у поляні», буквально зовсім недавно, пару днів тому. Робимо на Фейсбуку, стараємося нести русинам їх культуру, давати те, що чомусь не дає школа, чомусь не дає позашкільна освіта, чомусь все страшні прогалини у роботі української освіти, тому що русинську культуру вони чомусь обходять, або подають її не в тому виді, якому вона є. Тобто українізують нашу співанку, міняють сохтаж, або потусовують його по чомусь. І фактично сам сохтаж, звики, які треба популяризувати, тому що вони геніальні просто. Чомусь у нас на Подкарпатті того не є. Далі одміряє наша лексика. Я вже тепер переходжу до школи. Одміряє наша лексика. Довгі діти вже не спознають слова, діти не спознають. Люди мого покоління, многі русинські слова, які основалися буквально недавно, вони вже випадають із вжитку, і тому треба їх навертати. І це досить успішна робота є, тому що все перетворюється в ігру з дітьми, і вони се радують тому, і ті слова починають основати по максимуму. Це дуже добра практика, і саме головне, що якось на Україні слово «русин» стараються подавати або в якомусь негативному плані, або обходити його, тобто старатися його взагалі не споминати. І люди, які чують його, наприклад, на фестивалі «Я світ узрів під Бескидом» було дуже багато місцевих жителів, тутешніх жителів. І вони, коли чули, я бачив відзиви на Фейсбукові, і там вони вже слово «русин» хостували дуже широко і гордилися тим, що вони русини. Оце треба робити. І якщо подкарпатці будуть знати, що вони русини, якщо вони будуть знати свою історію, то вони себе будуть не ганьбити тим, а гордити. Тепер у нас учинені дві групи. Це молоді люди з Виноградовщини, «Креден сміху» і «Кавілюємо, фіглюємо». Там лем по-русинськи пишуть, і це лем молоді люди. Їх тисячі, це дуже добре. Вони се починають до свого слова навертати. Це гордость. Далі ми можемо їх основати елементарно малу академію наук. Є такий проєкт український, куди давати русинські проєкти. Я
розумів, що це сприймає тяжкувато, насторожено в університеті, або в той же самий час. А що там такого? Коли йде Адольф Добрянський, у мене, я тямлю рук, тому хлопчик написав роботу, рецензію не було кому написати. Писав рецензію Володимир Фенич, який тепер у Ужгороді дуже мало, в основному Пряшівському університеті, дякуючи йому, була написана рецензія, або в той же самий час я бачив реакцію в університеті на ту рецензію, розумієте? Якось підходять, я вже не говорю не то, що по ненауковому, а підходять настільки упереджено і примітивно, що мені деколи ганьба за наших учених. Виділи фамілію їх, і вони починають думати, як поміняти щось, розумієте? У нас була колись робила русинська школа. Потім, коли вже з фінансуванням вже було дуже тяжко, нас Валявських фінансував, є делегатом конгресу Юрій Гулянинець, дуже порядна людина, який просто від душі, він любить своє, він любить свою бесіду, він любить свою співанку. Це чоловік повністю аполітичний, його ніде не інтересували якісь рейтинги на вибори. Він просто від душі він хотів своє осокотити. І ми проробили так груп, але я бачив, що це путь у нікуди, тому що самі вчителі вони не вдосконалювалися. Вони позирали чисто на цю школу, то ще почалося фінансування Стівана Чепа, як на щось, таке є та є, завтра не буде, не буде. І коли я побачив, що треба щось зміняти, перше, що ми зробили, туди обласну раду, усі вчителі підписалися, написали письмо, голову обласної ради був Іван Балога, щоб вони дозволили факультативу якраз по русиністиці. На то письмо ми навіть відповіді не достали, там Іван Балога прийняв, вроді забрали, вроді і реагував нормально, або відповіді ми не достали. Далі мені прийшла ідея вчинити факультативний курс, посібник, програму для іменно по цю тему. І я зробив, то і на літо було, я зробив таку, ми робили програму воєнно із Шимоном, це викладач ЗІПО Юрій Шимон, а посібник із Василем Кочаном. Він перевикладач туристичного відділу Ужгородського університету, доцент. І це була і програма, і посібник, які включали в себе три складові. Це історичної краєзнавства, етнографічної і літературної. Тобто ми пробували так подасти дітям, по-перше, було на 1 рік розчитано, 35 років, так подасти дітям, щоб вони дійсно то їх заінтригували. Наприклад, йшов період який з історії, такий літературний твір про той період нашого подкарпатського письменника, як правило, такого, у нас взагалі про подкарпатська література стара її не знають. Не русофільську, а взагалі не знав. Якраз із період існування Подкарпатського общества наук, коли писали усі за граматику Гарайди, там вже прекрасні твори, там маємо Потушняка, Маркуша, Комлошія. Розумієте, це не знав. Йому старалися ті твори подасти, і діти дійсно були в захваті. Етнографія, сакральна архітектура, замки. Крім того, Бог так дав, що у нас пішла співпраця файна з туристичним центром Ужгородським. Значить, роблячи там, ми мали у них фінансову підпору для того, щоб нащевити то все. Тобто всі замки, всі не, більшість замків ми все-таки обійшли. Далі музеї живопису, Бокшая, Манайла, Коцки. Ми пішли, чи маємо дяку піти в домашній музей Микита, як туди не попадемо. Тобто діти фактично, достаючи ті уроки, вони закріпляли то практично. Розумієте, уроки єнізм найпопулярніших, вони це люблять дітям, і вони дають то, що вони ніде не достануть. Хоча фактично себе мала нести школа, тому що любов починається, яка б оцю не була, починається з свого села, своїх хижі.
У нас тепер на конференції у Поляні був Фенич Володимир, доцент, кандидат історичних наук, я вже його ім'я низько споминав. Так він повів, що русини все були патріотами у тій державі, в якій жили. Куруцькі воїни, вожді були русиномарівші. За Матяша Корвіна ходив з турками на двобій Павел Кенес із Сомоша, по-моєму, так, Сомоша вроді. Далі візьміть Першу світову війну, Другу світову війну, Друга світова війна, Чеська легія, хто воював? Воювали русином, маємо Вайду, маємо Белея, тобто ті люди, які своїми примірами героїзму шокували всіх, як один Бог, так і другий. І так було все. Русину все служили в Афганістані коги, наші хлопці. Тепер на Востоці разу не служать у державі, вони не вілявуть, вони служать чесно. Ну, і фактично русину все відігрався все. Чому Словакія так берте на нас позор? Тому що вони мають мадяр, мають циган, мають русину. Це саме великі нас меншину. Ко має порядочний, ко роботяжі, ко не вдарить у спину. Хто хоче робити? Русино. Розумієте, у совєтський час русинський язик він якось був відділений. Оце був русинський, з ним вдома, на вулиці, це нашої. Друге було офіційна, там українська це російська, її вчили, але русинська ся всокочувала. Має біда теперка, тому що теперка стараються по максимуму русинських слов увести в український язик. Якраз з ціллю ту межу між діалектом і язиком окремим зменшити. Слово «файний», де хостувало раніше, скажімо, українському язику. Візьміть твори Дочинця, так і бо раніше, буквально 20 років тому твори Дочинця хтось читав, казав, що неграмотний чоловік. Це візьміть твори того самого Петра Мідянки. Там по максимуму вдавлюється русинської лексики, і воно йде, вони зато доставуть премії Шевченка, і розумієте, от саме великий процес якраз йде асиміляції. Самий страшний тепер період, тому що молодь сидить в інтернеті, вона бере у себе як губка. Раніше сиділи, де футбол грали, десь на лавочках, розумієте, лексика все всокочувала, тепер вона пропадає, і тепер якраз саме той момент дуже важливий, щоб всокотити свою бесіду. Тепер треба ввести у школи русинський язик. Я розумів, що я говорю про речі, казало б, такі навіть казкові в якійсь мірі. Фактично, дотепер існувалися правописом 1993 рік, там, по-моєму, там другий, що чомусь називають другий, хоч, по-моєму, правопис 93-го року. Значить, тепер пробують ввести новий. Кажуть, що вертають старі харківські ті норми, щоб були скорше. Або я позирав по многих речах, мені се видить, що вводять по максимуму нашого. От якраз теж ця ідея десь ту межу зменшити, розумієте, ту диференцію, вона, по-моєму, тут буде у всьому правописові присутня. Тому що русинський язик для многих це є одна із частин ідентифікації русину. Маємо територію, маємо язик, маємо сохтаж. От язик сама болюча для них. І тому я думаю, що вони будуть робити все, щоб... Я чесно повісти вам насчет синтаксиса, я сам не задумувався. Ви підказали тепер дуже файно. То маємо займенник себе, який так і не перерос у поствікся. У нас оклади, коли я пишу, я пишуся. Та з його можете покласти туди-сюди. Наприклад, коли рішали, що писати у журналу, бо починав йой, не є кодифікованого язика. Господи, так 19 століття, візьміть українську мову, українську літературу. Вони мали кодифікації много, розумієте? І тепер ми почали писати, в тому теж в Пряшівському університеті зробили нам зауваження, у вас Мара Морож єдно пише, Березький комітет другий, це не
Право. Йому лишилися нонімічні ряди, наприклад, возур це оболок, це облак. Беремо вже, наприклад, західний цей варіант. Бо ми їх лишили. Лишились ми дві форми вербому дієслову знають. У журналі ми писали і так, і так. І то це спер немало. З верховину вносили лексику, так воно збагачується. Є синонімічний ряд із 4-5 слов, де одно поняття це прекрасно. Це багатий язик. Народ маленький, язик багатий. Тому то діло, що, розумієте, вироблення норм не є такою страшною проблемою, як її пробують піднести. Розумієте, маємо границі, ясно, що кожен титульний народ, він давить. Титульний язик, він давить на язики нацменшинства. То і є програми по всукоченню цих язиків, по всукоченню цих народу. Що стикається якраз іменно тих груп, які входять в Конгрес, це дуже прекрасно, цей Конгрес іменно лемісю цілю може вже всукочувати, тому що комунікації, вони збагачують. Я вже позирав по собі, що я дуже много слов перебирав одних, де в нас не є відповідника русинського, я беру одних. Тепер фактично у них асиміляція дуже сильно йде. Виступають люди, вони є такі, що не знають русинського язика. Но вони русинами у серці, є там переводчиків, коснують, просто до цих речей треба ставитися дуже серйозно і по робити, щоб все-таки ця диференція, яка вже між нами з ними появила, рахуйте, її треба стирати. Її треба стирати, тому що ви якраз говорили за бачуванських і римських русину, що жили у бувшій Югославії. Десь 2-3 роки тому я попав з ними, ночували мов'єнно. За вечір, доки ми говорили, кілька старих слов у них наших у бесіді було сказано, що для мене то був шок. Такі слова, які вже у нас забуваються, а у них основуються. Ясно, що там 300 років відділені від усіх. Ясно, що у них сербський язик зробив своє, він там по максимуму все влив. Ясно, що вони тепер різняться від нас. Або якраз іменно контакт, вони все дуже радують, що вони мають контакт, їх 15 тисяч. Для них це хуже, як для нас. Їм хочеться мати контакти з другими русинами, щоб освободити собою. Я був на 2 фестивалях у Мадярах. Безпосередньо фестиваль у Егері, він проходив у 2018 році. І в залі сиділо чоловік 500, по-моєму. По-русинськи говорило, по-моєму, чоловік 20-30. Для мене то був шок. Чому впевнений йому тому? З нами приїхала Ольга Прокоп з діточками, і вона вирішила Крамаренковій, голові самоуправу русинської на Мадярщині, подарити презент. І переводчик вийшов з ним, щоб люди поняли, ніхто почти не знає русинського язика. Це при програмах по нацменшинах, це при грошах. Ми виживаємо без нічого. Ми виживаємо без та їх покладуть у наше положення, та вони б померли, коли люди мають можливості, вони б могли їх хоснувати найсильніше. Ми таких можливостей не маємо, але ми маємо розуміння того, що нам треба вижити. І вижити, і навернути у нашу культуру, дати поняти тому, що ворусини по максимуму люди. Це наша задача. І ще є, для мене дуже тяжко часто наблюдати, позирати на русинський вождізм, розумієте? Коли вдома діти говорять по-російськи, по-мадярськи, по-українськи, але не по-русинськи, для мене це лицемірство. Тому що кий ти вождь, ти маєш починати то із своєї хижі, із своєї сім'ї. А коли у тебе вся сім'я до єдиного, і ти з ними говориш не по-русинськи, я вже не вірю. Розумієте, не Станіславський, але не вірю.